Дивіться у випуску. Ворожа атака з неба. На передовій ворог знову застосував ударний безпілотник. Подробиці у прямому включенні. Справа Насірова. Колишньому очільнику ДФС напередодні зачитали обвинувачення. Що далі? Слідство триває вже 3 роки. Коли вирок? Без автокрісел не можна. Відсьогодні водіїв, які привозять дітей без використання спецзасобів, штрафуватимуть. Пряме включення. Імперія Макдональдс. 33 тисячі ресторанів у понад 100 країнах світу. Як все починалося? У нашій рубриці «Історія успіху». Восьма 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. На ранок на передовій вже зафіксовано один ворожий обстріл. Найманці били у районі Березового. На щастя, втрат немає. Без жертв і минулої доби та окупанти не припиняють свої підступні напади. Напередодні знову атакували із неба. Володимир Михайлов розповість докладніше. Про це він з нами наживо. Володю, вітаю вас, вам слово. Настю, вітаю. На передовій чергова атака з неба. Сталося це вчора після обіду. На підступах до Горлівки окупаційна армія випустила безпілотник. Апарат здійснював обліт українських позицій. Армійці не стали чекати та відкрили вогонь на ураження зі стрілецької зброї. Безпілотник вдалося збити. Після падіння він вибухнув, що свідчить, літальний апарат був ударним. При падінні на нежилому подвір'ї БПЛА здетонував, що може свідчити про небезпечний вантаж, яким ворог намагався вразити наших військових. Залишки збитого БПЛА передано фахівцям спеціальних підрозділів для вивчення та ідентифікації. Варто нагадати, буквально напередодні неподалік села Сиза на кордоні з Росією безпілотник скинув гранату на українські позиції, через що один десантник зазнав поранень. Через близькість до російського кордону армійці припускають, ударний апарат прилетів саме з Росії. Тим часом тривають роботи з розмінування 3-ї ділянки розведення сил між Петрівським та Богданівкою. Піротехніки вже обстежили понад 17,5 гектарів території та знешкодили 188 вибухонебезпечних предметів. Робота на межі життя. Подивіться, як це відбувається. За минулу добу сталося 11 бойових атак на передовій. Найгарячіше біля Водяного на Приазов'ї. Там противник застосував і 82-мм міномети, і 73-мм гармати бойової машини піхоти. Під обстрілами 9 населених пунктів. Попри густі тумани на передовій, також не припинять роботу ворожі снайпери. Армійці попереджають, густа пилина на позиціях не гарантує захист від роботи снайперів. Російські групи, які заїхали на Донбас, відстрілюються за будь-якої погоди. Здесь есть вражеские, есть, передвигаются, есть у них постоянные места, откуда они работают, но найти нереально. Такі новини цього ранку. Настю. Дякую вам, Володимир Михайлов, наш кореспондент із передової. Вкрали $1000, а повертають 100. Таким порівнянням відреагував міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус на повернення Росією Україні кораблів, захоплених у Керченській протоці. Це не слід вважати великою перемогою, пояснив він, бо Кремль зобов'язаний був їх повернути. Так само, як і українських моряків, однак тих довелося обміняти на російських злочинців. Кораблі повернули із великим запізненням, нарікають і в ЄС. Там до Москви теж мають питання, зокрема, очікують, Росія забезпечить безперешкодний прохід до Азовського моря. Нагадаю, повернення кораблів вимагав від Росії міжнародний трибунал, однак Кремль представив це як жест доброї волі. Обвинувачення, яке до цього слухали 1,5 року, зачитали за 10 хвилин. Напередодні Вищий антикорупційний суд почав розгляд справи екс-очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова. У 2017-му його звинуватили у причетності до так званої газової схеми Онищенка. Сума збитків державі – 2 мільярди гривень. 3 роки судів, за які Насіров і на посаді встиг поновитися, і в президенти балотувався. Втім, головна судова тяганина попереду – в Україні нарешті запрацював Вищий антикорупційний суд, і саме він тепер вершитиме долі топ-чиновників. Про справу Насірова далі.
Вона супроводжує його у кареті швидкої, зігріває і у судовій залі. Вона – це славнозвісна картата ковдри, з якою тепер асоціюють екс-головного фіскала. Відтоді, як за справою Романа Насірова стежить уся країна, минуло уже майже 3 роки. За даними антикорупційної прокуратури, тодішній очільник ДФС незаконно відтермінував сплату податків компаніям депутата-втікача Олександра Онищенка. Сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько 2 мільярдів гривень. На початку березня 2017-го Насірова нібито схопило серце. Інфаркт міокарда. Та навіть термінова шпиталізація не рятує його від детективів НАБУ. У лікарняній палаті чиновнику зачитують підозру. Немає жодних медичних перепон для його участі у даному засідання. Діагноз інфаркт не підтверджується, тож напівпритомному Насірову впродовж наступних декількох діб у суді врешті обирають запобіжний захід. 2 місяці арешту з можливістю внести рекордну для України суму застави у 100 мільйонів гривень. Щоправда, у Лук'янівському СІЗО Насіров перебуває недовго. Я б краще б знаходився тут і доказував би свою вину. Але от зараз починаю, невиновність я вибачаю. Гроші вносить дружина, натомість Насірова зобов'язують носити електронний браслет та здати закордонний паспорт. За інформацією детективів, їх у нього виявилося 2. Мовляв, Насіров є ще й громадянином Великобританії. Тож 31 січня 2018-го Кабмін звільняє його з посади керівника ДФС за подвійне громадянство. Думаю, достатньо скоро це рішення повинно бути відмінено. В силу своєї незаконності. І ось диво, уже за рік окружний адміністративний суд Києва його поновлює на посаді, визнавши звільнення незаконним, що й зобов'язує виплатити одіозному чиновникові компенсацію 180 тисяч гривень. Його поновили на посаді, але він не приступив до своїх обов'язків, тому що змінилася в нас структура. В нас змінили, знову створили податкову службу і окремо митну службу. Тим часом слухання корупційної справи триває. Ще наприкінці 2017-го у Шевченківському районному суді Києва Насіров просить зачитати йому повний текст обвинувального акту, а це 774 сторінки. Прокурори підраховують, на це їм знадобиться 2 роки. З листопада 2017 року по серпень 2019 року жодного засідання не відбулося по суті справи, ніхто не почув по суті доказів, лише читав прокурор обвинувальний акт. І він його навіть не прочитав повністю. І ось за справу береться Вищий антикорупційний суд, який запрацював лише у вересні. Саме сюди, опісля усіх поневірянь, скеровують справу топ-чиновника. На засідання Насіру приходить у супроводі 4 адвокатів. Обвинувачення, яке до цього слухали 1,5 року, зачитують за 10 хвилин. Насіров звинувачується в тому, що, будучи керівником Державної фіскальної служби, він особисто підписував більше 300 висновків про розстрочення податкового боргу та грошових зобов'язань 3 платникам податків. Загрожує йому покарання, передбачене від 3 до 6 років, позбавлення волі. Сам підозрюваний наразі почувається добре. Утім, все ж торік, каже, дістав 2-у групу інвалідності. А ще заявляє, досі не розуміє, у чому його звинувачують. Я особисто став жертвою політично мотивованого кримінального переслідування, здійсненого навіть не стільки проти мене особисто, скільки проти посаду, яку я на той момент займав. За час слідства, яке розтяглось на майже 3 роки, Насіров встигає поновитись на посаді керівника ДФС і навіть вирішує стати президентом, отримавши 2,5 тисячі голосів українців. Утім, попри це, його справа триває. Наступне судове засідання призначили на 3 грудня. Христина Личанська, Віктор Зеленков, «Факти ICTV». Заступниця глави МЗС Олена Зеркаль повідомила, що йде з посади. Подати у відставку вона планує одразу після того, як проведе слухання в Гаазі у справі, що стосується українських моряків та кораблів, захоплених Росією. Нагадаю, саме завдяки Олені Зеркаль було зібрано докази злочинів Москви, у Криму та на Донбасі. Суд ООН розглядатиме саме цей документ. Він містить 17,5 тисяч сторінок і складається із 29 томів. США досі не надали Україні всю суму військової допомоги, передбачену на цей рік. 35 мільйонів доларів із 250 ще не виплачені. На це звернули увагу американські сенатори-демократи. Вони просять Пентагон відзвітувати про ці гроші. Переконані, що вони досі залишаються на рахунках Міністерства фінансів через блокування Білим домом. Нагадаю, саме блокування фінансової допомоги Україні стало однією з причин розпочатого нині процесу оголошення імпічменту Дональду
Трампу. Відмовитися від траншів МВФ до 2023 року – такі амбітні плани має міністр фінансів Оксана Маркарова. Вона заявила, планує припинити співпрацю із Міжнародним валютним фондом, як свого часу це змогла зробити Польща. Україна повинна забезпечувати себе самостійно. Наразі урядова команда обговорює із представниками МВФ умови документа із розширеного фінансування впродовж наступних 3 років. Ця програма має допомогти із реформами та приватизацією. За перше порушення штраф 510 гривень, повторне 850. Відсьогодні заборонено возити дітей в машині без автокрісла. Закон для всіх, зокрема і таксі. В Європі це правило давно не порушене. В деяких країнах навіть із пологового не випустять без автокрісла. У нас же всі ці роки безпекою дітей нехтували. Причому в ПДР чітко прописано правило перевезення дітей, але покарання не було, то й не всі дотримувалися. Чи змусять тепер штрафи подбати про дітей, дізналася наша Наталя Кули. Вона з нами наживо. Наталю, доброго ранку. То як реагують водії на нові штрафи? Доброго ранку, Анастасія. Дійсно, відсьогодні заборонено перевозити дітлахів без спеціального автокрісла. Раніше, дійсно, у правилах дорожнього руху було заборонено транспортувати дітлахів віком до 12 років та зростом до 145 сантиметрів без цього спеціального засобу. Але штрафів тоді не передбачили. Відповідно, і за тим, чи дотримуються шофери цієї норми, ніхто не стежив. Нині, якщо батьки проігнорують нові правила, перший раз заплатять 510 гривень штрафу. За повторне порушення сума зросте до 850 гривень. Ініціатори нового закону напередодні наводили сумну статистику. Половина випадків дитячих смертей у разі ДТП через ігнорування правил безпеки. Дуже часто батьки просто тримають дітей на руках, садять на переднє пасажирське сидіння, а іноді водії взагалі возять маленьку на колінах перед кермом. У поліції нас запевнили, протягом 3 днів поки що несумлінних батьків не зупинятимуть, але от ми вирішили вже перевірити, як кияни дотримуються закону. Ми біля однієї зі столичних шкіл, багато дітей на уроки привозили автомобілем. І лише у 2 батьків з 10, яких ми опитали, було автокрісло. Батьки-порушники на камеру говорити не хочуть. Ось як вони пояснюють свою позицію. Ну, все нормально. Але немає автокрісла у вас? Так, немає. Чому? Тому що тут небагато я їжджу. Буквально 300 метрів. Я вважаю, взагалі, якщо дитина вже посадила в автомобіль, це її вже піддали ризику, а автокрісло зменшує цей ризик. Маємо автокрісло вже 10 років, щоб дитина вижила при аварії. Тим часом експерти наголошують, правильно встановлені дитячі автомобільні крісла зменшують ймовірність травмування дітлахів на 70%. Навіть якщо дитина буде прищепнута ременем безпеки, це не врятує, але іноді й зашкодить її. Малеча може вислизнути, також ремінь може пошкодити внутрішні органи. Тож фахівці радять не економити на безпеці. Коштують крісла від 600 гривень за сидіння бустери і до 6-7 тисяч гривень. Якщо вона знаходиться не в крісілку, а просто сидить на сідушці, зріст менше, ніж 145 сантиметрів. Пасок безпеки їй приходиться, або ну, дитині приходиться на шию. В момент удару дитина не сконцентрована. В першу чергу можуть повредитися шийні позвонки. Ми виїжджаємо за кордон, постійно всі чомусь шукають кріселку. Значить, там це потрібно, а нам ні. У нас що, дороги краще, ніж в них? У нас немає ям? А ще дитячі крісла також потрібно правильно встановлювати, зокрема, прищепити спеціальними ременями, аби у разі зіткнення воно не вилетіло разом з дитиною. До слова, зобов'яжуть встановлювати крісла також водіїв таксі. Деякі служби вже пропонують таку послугу за додаткову оплату, інші будуть робити це безкоштовно. До слова, у Європі також передбачені чималі штрафи за відсутність дитячого автокрісла до 400 євро. Анастасія. Дякую, Наталю. Наталя Кулик про те, що відсьогодні заборонено перевозити дітей без автокрісла. І це ще не все. Дивіться далі у фактах. Таємниці влади у підвалі Херсонської ОДА відкрили музей, якими незвичними речами користувалися партійні начальники. Від придорожнього кафе до всесвітньої мережі з тисячами ресторанів історія успіху імперії «Макдональдс». Європа готується до Різдва. Лондонський Боцат відкрив святкову ілюмінацію. В Австрії розбирають завали після негоди через снігопади та суви. В гірських районах заблоковано багато доріг. Десятки селищ опинилися відрізаними від світу. Призупинили і рух залізницею. За добу випало стільки снігу, що на коліях застряг пасажирський потяг. А напередодні різко потеплішало, пішов дощ, і тепер виникла загроза
підтоплення. У Чилі лісова пожежа дісталася до житлових будинків. 8 вже згоріли дощенту, мешканці не постраждали. В районі терміново евакуюють людей. Загалом вогонь уже випалив понад 3,5 гектари. Полум'я дуже інтенсивне, гасять його і пожежники, і волонтери, та поки приборкати не вдається. Компанія Apple заборонила 181 мобільний додаток, що пов'язаний із вейпінгом. Їх мають видалити із системи. В червні компанія вже заборонила додатки, які рекламують електронні сигарети. Лише у США щонайменше 42 особи померли через хвороби легень, спричинені вейпінгом. Минулого тижня помер 18-річний бельгієць, який курив електронні сигарети. Зафіксовано понад 2 тисячі випадків захворювань від вейпінгу у США. В Україні поки не досліджують вплив електронних сигарет на здоров'я курців. У підвалі Херсонської обладміністрації відкривають музей влади. Тут буде зібрано чимало унікальних експонатів, один із яких навіть неможливо зрушити з місця. Подробиці від Олени Горячої. Музей влади облаштують у підвалі Херсонської обладміністрації. Перші експонати тут і знайшли – на глибині 5 метрів під землею у колишньому бомбосховищі. Серед старих речей – кілька поколінь телефонних апаратів. Одного разу своєму синові показав дисковий телефон, він мене запитав, що це. І він не міг повірити, що це насправді телефон. В різних приймальнях стояли різні апарати, здійснювали селекторний зв'язок між різними районами області, між областю і столицею. Будинок звели в 60-х роках для обкому партії. У підвалі зберігали недоторканий запас – фарби для типографії, папір та обладнання для зв'язку. Все воно працююче. Деякі прилади ніколи не використовувались і збереглися в оригінальному пакуванні. Ух ти, глянь, прикольно. Перше дістали його із коробки. Це перший радянський відеомагнітофон електроніка. 500 квадратних метрів підвалу 30 років використовують як комірчину. Але будувався він для захисту партійних начальників від ядерного удару. Продольні такі виступи – це і є ребра жорсткості для того, щоб у разі порушення будівлі зверху вони додають міці для плит перекриття. Тут досі працює ліфт для доставки продуктів, а також вентиляція. Вентиляційна система до цього часу працює? За необхідності може забезпечувати вентиляцію, забезпечення повітрям цього приміщення. За цими важкими броньованими дверима – бункер для обраних. Тут можуть сховатися і жити упродовж 2 місяців 30 людей. Розрахований він для захисту керівників області. У бункері є працюючий туалет, і колись був навіть душ. У спеціальній кімнаті – новенькі протигази для всіх чиновників. Все готово до надзвичайної ситуації. Продукти можуть завезти упродовж 2 годин. Отримано документи на його відповідність встановленим стандартам. І на сьогодні воно є таким, що можна будь-яку хвилину запускатися до людей, і люди можуть убезпечитися від зовнішньої агресії. До бункеру відвідувачів не пускатимуть, а музей влади розміститься навколо експонату, який неможливо зрушити з місця. Старий металевий стіл для набору тексту газети обрали центром для майбутньої експозиції. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти ICTV. Європа активно готується до Різдва. У лондонському ботанічному саду Kew Gardens вже засвітили ілюмінацію. Понад 1 мільйон вогників створили казковий світ на майже 3 кілометрах алеї. Композиції тут найрізноманітніших форм – водоспади, гірлянд, лабіринти ялинок – все це під супровід ретельно дібраної музики. Ілюмінація до Різдва в ботанічному саду створюють вже 7-й рік поспіль. Помилуватися нею можна буде до 5 січня. Німецький Audi представив нове покоління зарядженої версії свого флагманського седана 8-ї моделі S8. Зовні від звичайної вісімки S-ка відрізняється спортивним обвісом та 4 вихлопними трубами. Головною ж окрасою зарядженої вісімки є бітурбодвигун потужністю 571 кінська сила, а технологія м'якого гібриду зменшує витрати пального. Розгін до сотні трохи менше 4 секунд. В Європі продаж новинки Audi S8 стартує наприкінці року. Ціна від 140 тисяч євро. А зараз стартують спортивні новини. В'ячеслав Цимбалюк все розповість. Доброго ранку. Вітаю. Настю, футбольна збірна з батьківщини Ауді не випала нашій команді на Євро, але випала Голландія, точніше Нідерланди. На чемпіонаті Європи Україна буде в одній групі з Нідерландами. Такий головний для нас лейтмотив заключних матчів відбору на Євро. Німеччина розгромила Північну Ірландію, виграла квінтет Сі, а Нідерланди, попри знищення Естонії 5-0, залишилися другими і зійдуться на Євро з Україною. Словаччина, попри перемогу над Азербайджаном, не змогла
змогла кваліфікуватись на турнір, адже друге місце виборов Уельс. Валійці, які провально розпочали кваліфікацію, на фініші відбору таки зуміли випередити Угорщину, впевнено примігши мадярів вдома 2-0. А словаки та угорці мають шанси вийти на Євро тепер через плей-офф Ліги Націй. Цей вечір став одним з найкращих у моєму житті. Хлопці оговталися від двох літніх поразок і проявили свою майстерність. Мені не вдалося вийти на Євро, коли я був гравцем, але тепер я неймовірно щасливий. Отже, перед жеребкуванням 30 листопада уже повністю визначилися три кошики посіву. В першому перебуває Україна, тому інші топ-команди з нами в групу не потраплять. З другого, нам вже з рахуванням географічних та політичних критеріїв можуть випасти лише Нідерланди. А ось із третього до нас у групу жереб може відправити будь-кого. Зокрема, добре знайому нам Португалію, що автоматично зробить наш квартет ледь не групою смерті. В четвертому кошику нині лише Фінляндія та Уельс. Ще чотири збірні визначаться за результатами плей-офф Ліги Націй. Тож національні збірні взяли перерву до весни, коли і відбудуться матчі плей-офф Ліги Націй, а поки футболісти зосередяться на внутрішньому чемпіонаті та Єврокубках. Зокрема, Донецький Шахтар вже у п'ятницю стартом матчі 15-го туру чемпіонату прийме ФК Львів, а вже у вівторок гірняки зіграють у Манчестері проти тамтешнього Манчестер Сіті в п'ятому турі Ліги Чемпіонів. До команди вже приєдналася більша частина збірників. Після травми повернувся до загальної групи Марлос. А напередодні Шахтар вдруге отримав престижну нагороду Modern Football. У Барселоні соціальний проєкт донечан «Давай, грай» був визнаним найкращим з-поміж аналогічних проєктів 40 європейських клубів, серед яких «Челсі», «Ювентус» та «Рейнджерс». Завдяки йому майже 4,5 тисячі дітей від 7 до 12 років по всій Україні можуть займатися футболом. А чинний фіналіст Ліги Чемпіонів лондонський Тоттенхем залишився без тренера. Усі високі досягнення Маурісіо Почеттіно зіпсував провальний старт в англійській прем'єр-лізі. А ось на чолі збірної Іспанії тренерська зміна сталася не через результати. Прихід уже четвертого за останні півтора року наставника навіть викликав скандал. Лондонський Тоттенхем розпрощався з аргентинським спеціалістом Маурісіо Почеттіно, під керівництвом якого шпори вперше у своїй історії вийшли до фіналу Ліги Чемпіонів. І хоч минулий сезон був дуже успішним для лондонців, у поточному колектив Почеттіно лише засмучує своїх фанатів. Нині Тоттенхем посідає 14-ту сходинку в АПЛ. Аргентинець очолював клуб з 2014 року і лише минулого сезону підписав новий 5-річний контракт. Але Почеттіно може не засмучуватися, адже його компенсація за дострокове розірвання угоди становить 12,5 мільйонів фунтів. На зміну Маурісіо пророкують кілька вільних нині від роботи фахівців, серед яких навіть одіозний Жозе Моуріньо. Справжній тренерський скандал розгорівся у збірній Іспанії. Фурія Руха, яка в останньому турі відбору на Євро розгромила Румунію 5-0, змінила тренера. До керма збірної знову повернувся Луїс Енріке, який пішов з команди через смертельну хворобу доньки. У березні Енріке підміняв його асистент Роберто Морено, з яким згодом підписали повноцінний контракт. Про те, що він більше не тренер збірної, Морено дізнався після матчу з румунами. За інформацією іспанських ЗМІ, наставник від такої звістки розплакався та не з'явився на прес-конференцію. А потім категорично відмовився знову бути асистентом у Енріке. Цікаво, що гравці збірної підтримали Морено. Поповнив лави безробітних і Дієго Марадона. Легенду аргентинського футболу звільнили з посади наставника аргентинської гімназії, яку він очолював менше 3 місяців. Під керівництвом Марадони команда зуміла здобути лише 3 перемоги і зараз посідає 3-те місце з кінця у Суперлізі Аргентини. Марія Степанюк, «Факти», ICTV. Херсонський Дніпро в 4-те поспіль лише з мінімальним рахунком подужав у регулярній першості української хокейної ліги «Білий Бар» з білоцерківців, котре підтвердили реноме непоступового суперника для віце-чемпіона. Лише на початку другого періоду господарям вдалося розмочити барсів, відзначився Плотніков. Втім, піти на перерву лідерами Дніпру не вдалося. За хвилину до завершення другої 20-ти хвилинки Благий рахунок зрівняв. І все ж у середині третього періоду захисник херсонців Дорофеєв приніс Дніпру перемогу 2-1. Таким чином дніпряни скоротили відставання від лідера Кременчука до 7 очок і мають ще гру в запасі.
Тенісна збірна Іспанії з перемоги розпочала виступи на домашньому Кубку Девіса. У Мадриді господарі здолали команду Росії. Росіяни, які стартували перемогою над Хорватією, цього разу змогли виграти лише перший поєдинок. Рубльов дотиснув Баутісту Агута. Втім, після цього за справу взявся Рафаель Надаль, який за два сети розібрався з Кареном Хачановим. Причому останній удар Рафа знущальницький підрізав просто під сітку. А у вирішальній парній зустрічі вже Гранольєрс і Лопес не залишили шансів російському дуету Хачанов-Рубльов навіть на один брейкпоінт. 6-4-7-6. Тепер доля Росії вирішиться в останньому матчі групи Іспанія-Хорватія. Далеко не останній випуск 12.45. Подивіться факти обов'язково. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Усі новини також на нашому сайті, адреси на ваших екранах. До зустрічі о 12.45. На все добре.